Опа, а хто це у нас на вигулі? А? Ромочка Сергій. Біжимо на пошту, мамі кросівки прийшли, да? Я Рома в нових кросівках. Вау! В нових старих кросівках. Та, ну, ну, нащо це було казати? Виглядають вони як нові. І з печивом. Да, Ромка? На вулиці щось так похолодало? Ну вже класно. Це те, що сьогодні вдома ночувати, так? Да? Угу. Я дуже сподіваюся, що Рома став своїм лізом, хоча потрошечку. А ні, ну типу ці дні ж не було температури. А я... Нічого не означає, пап. Ну так, да, згоден. Він може все одно прокинутися і сказати, що, блін, я не хочу себе спати. Да. Ну, це нічого не означає, з лікарні нас не виписано. У нас вихідні ми вдома і в понеділок знову в лікарню. Так, да, і вихідні у нас антибіотики, типу, ми перший раз даємо, і якось правильно. Антибіотики? Давай. Ну, захворіти легко, одужати коли не дуже. В лікарні дають, то якось спокійно. Коли сам, то якось... Ну, не знаю. Погнали. Не знаю. В лікарні, коли ставлять катетер, то мені здається не дуже спокійно. Да? Причому так, як його ставили, і що у нас така відмітка на руці. Начебто туди шланг підключали. Плюс ще й погано його поставили, що. Коротше. Ти не бачив цей процес. Ну. Ми не дуже довольні лікарні, але. Але як є. Ну, того, ну, блін, ну, щаслив після лікарні. Хоч якоїсь. Ні, ну, я не знаю. Похож. Завжди будеш недовольний. Ні, ну давай так. Все одно є, коли нормально робляться. До цього ж робили нормально і ставили нормально і все. Коли ми довольні, здавались лікарні. Говорити це погано. У нього він собі брови намалював. Печивом. Машина їде. Печивом намалював брови. А ну, притормози. Ром. А ну. Ой, ти гарний хлопчик. Ай, гарний. Монобров собі зробив. Ти зайки. Де? Мама щось порозмазувала. Ну все порозмазував. Все порозмазував. Ладно, поїхали. Дуже макреньке. Мама там вибігла. Мені то повинно було навпати трошки, мене все збадьорить. Та пішли туди. А мене так якось розводить. Розводить. Не знаю, як сказати. Ну, поїхали тоді до цитрусу, раз тебе розводить. Отпускаю якось, то що, то я дрінелінчик трошки. Ром, покажи, що ти почуєш. Хоп-хоп-хоп. Тік, молодець. Ладно, я вже в кущі влупився. Погнали на пошту.